Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютубу каналу. Ви бачите сьогодні конверти. Значить, ну а сьогодні слідуюча розпаковка. От. Придбав я даний лот на аукціоні Віоліті. Придбав, щоб вам показати, що ж на тут цікавого прийшло. Наш любимий скотч. Зараз спробуємо його гарненько відкрити. Гарненько його відкрити. Наш мультитул. Зараз спробуємо його відкрити. Так, тут мультитул, звісно, ми вже. Не пошкодити, що ж там у нас всередині. Всередині пакетики. І тут у нас динарії. Зараз представлю до вашої уваги динарії. Хто там дивиться, хто відправляє, рекомендую. Сам роблю монетки всі, перемотую окремо, щоб не терлися одна об одну. І такі ось чудові монетки. Це у нас копії або підробки тих римських часів, тобто римські динарії. Ось такі ось вони. У нас тут ось такі ось німецькі динарії, мідний, як ви бачите. Ось, мідний німецькі динарій. Максимус. Я можу прочитати Максимус. От. Добре все видно. З остатками посріблення. Ось видно, як остатки посріблення. Ну це у нас підробка тих часів, лемеські так називаємо динарії, тобто колись часи, в давні часи римські, так можна сказати, підроблювали ці монети. І місті лемес, ось, і тюхували всяким галам, тобто тим країнам, хто реальні римські монетки практично не бачили, а втюхували простим селянам, які торгували там. Ці римські динарії не бачили. Так, ось такий наступний у нас динарій лемеський. Таким чудовим зображенням. Прикольна монетка. Ну, і оця бісюшина, мабуть, якась теж мідна, чимось покрита. Ось там видно, вона не чищена. Це ця чистили неї, зробили помилку. Це теж ніхто не чистив. От. Таке, звісно, таке. Це і більш раніше підробка, але ось вона дуже гарно зроблена. Партизина, чекати на таке все правильне. На даному лемесі видно, що вона якась, мабуть, бронзова. Динарій теж прикольна монетка для колекції. Ось і оригінал срібний динарій. Стан, звісно, звичайно такий не дуже. Ось, це вже римська монетка. Прибав, щоб вам її представити до вашої уваги. І
перепродати далі. Цікавості зважені на вагах. Стоять у нас грами. Бачимо цю срібну монетку. 2,02 грама близько. Нету. 2,63, трошки важче. Зачищено. 2,36. І цей вимес. 2,33. В принципі, по вагах вони, бачите, практично однакові. Ну, я думаю, що в той час ніхто так не звертав на ваги. Ваги, ну, монетки ось такі ось чудові. Якщо продам, покажу вам, або розкажу, за якою ціною вони були продані, можливо, ставлю, залишу собі колекцію. Теж люблю такі всякі штучки. Ось. На цьому наше відео дійшло завершення. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. До нової зустрічі на моєму YouTube-каналі. Всім дякую, до побачення.